Це Труксор – техніка, яка очищує річку від зайвої рослинності. Цього року сезон починається аж у липні. Причина – проблема з пальним. Заправити Труксор – ще те завдання, розповідають працівники рятувальної служби. По-перше, не хочуть працювати по безналу. По-друге, не дають каністри. Тому для того, аби заправити цю невеличку машину, в якій 40-літровий бак, її завантажують на причіп і інша машина везе на АЗС. Потрібно ще паливо брати на нашу машину, нашу вазу, везти безпосередньо щоденно, щоб заправити бак 40 літрів. Ми там всіми правдами і неправдами, але ми там трохи зекономили, тобто набрали пального. На даний час у нас є на 5-6 повноцінних днів праці. І таким чином розпочинається очистка Ужа. Щоправда, ресурсів цьогоріч навряд вистачить для роботи в районі Бровару або вулиці Сосновського. Працюватимуть на території офіційного пляжу. Це біля рятувальної станції або, як кажуть в народі, біля лодочної. Якщо появляться кошти, якщо появляться засоби, то ми готові працювати так, як і минулий рік, так, по всій річці. Це вже третій сезон роботи Труксора на Ужі у Коростені. Якщо спочатку громадяни дещо скептично ставились до такої покупки міської влади, то сьогодні працівники служби на воді запевняють, результат Труксор дає. Люди вернулися на річку, люди в своїх звичних місцях, де вони там купалися, ми всі міста чистили, де можливо було. Ми проробили разом з водоканалом, їздили, зробили заїзди там на Чолівці, візли там 13-ї школи, і там все почистили. Абсолютно. І вплоть до пашин. І це щоденно Труксор працював зранку до вечора. Принцип роботи Труксора простий. Косить, збирає, викидає на берег непотрібну рослинність. Після певного проміжку роботи техніка потребує техобслуговування, зокрема ремонту решітки ковша, тому що він зазнає пошкоджень від каміння, наприклад. Працівники ще до війни встигли закупити необхідні деталі і поставити Труксор на воду. Завдяки його праці у два попередні сезони річка має ось такий вигляд. Два роки назад, три, коли от на цьому місці, де ми стоїмо, практично не було ні одного видно води. Все було заросше, абсолютно. І подивитись на даний час, що люди повернулися, люди купаються, і як ви бачите, сидять рибаки і ловлять рибу. Це все є результат нашої праці. Отже, Михайло Міщук запрошує користенців на відпочинок саме на офіційному пляжі. Там і Труксор річку чистить, і рятувальники пильнують.